свято. Вітаємо владику, священників, гостей і весь цей народ. Чекаємо нині на шану велику, що зійде на храм цей, на нас із висот. У Божому храмі молитва лунає, і жертва приноситься тут Пресвята. Ісус в святих тайнах усіх нас єднає, і кожен до неба думками зліта. Святі на іконах на нас поглядають, ми просимо їх заступатись за нас. Вони Бога в небі за людство благають, за нас просять Бога завжди, повсякчас. Марія Пречиста, у день цей святковий, возносимо щирі молитви свої. Наповни серця нам святою любов'ю, щоб спраглі лиш неба були ми усі. До Божого храму вступімо сьогодні, і Господу шану й хвалу принесі. І чистої віри, надії й любові завжди утішителя духа просім, щоб храм цей Господній, новий і величний, людей об'єднав під знаменням Христа, щоб в душах любові палав вогонь вічний і множилась в світі цілім доброта. Дай, Господи, братній любові всім жити, і для України на миру пошли. Тобі лиш одному будемо служити, тебе прославляти завжди буде ми. Преосвященний, дорогий владико, спасибі вам, що прибули до нас. Прийміть вітання, шану і любов велику у цей благословенний Богом час. Ісус покликав, Він сказав, ходи, і на шлях покірно виступили, Йому єдиному ви серце віддали, бо більше світу Бога полюбили. Маленька іскорка любові зайнялась і запалила цей вогонь довкіллі. Покликав Господь на служіння вас, ви поклик прийняли у серці і сумлінні. Нелегка праця, бо жнива великі, і мало й робітників на них. Серп віри у руках ваших владико пробудить душі, влиє віру в них. Гори вогонь, любов'ю запали всіх тих, хто хоче Богові служити. Нові покликання провадьте ви у світ, щоб місію спасення сповнити. Нехай Господь вас щиро нагородить, здоров'я, сили, ласк хай нещадить. Нехай на Божій ниві працю вашу на многі літа благословить. На Чорнокінецько-Волянській землі ми вас вітаємо у цей благословенний Богом час. У нього ласки ми для вас благаємо. Благословіть же храм оцей і нас. Добре, головне вище, ми до пам'яті. А то авто тоді ще те? Пресвященніший владико, проживаючи велику радість з вашого архієрейського візиту, ми раді вітати від імені всієї профільної спільноти, духовенства, вас тут, в нашій церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Бо є ви той видимий символ присутності церковної влади, але й самого Ісуса поміж нами, бо як наслідник апостолів, проповідуючи Слово Боже, голошуючи Слово Боже, є тим єднальним чинником, котрий єднає нас і церкві. Але через це освячення, котре просимо вас чинити у нашому парафіальному новорозписаному храмі, ви є тим, що єднає церкву земну і небесну, тих святих, котрі там зображені на наших стінах. Тож благословіть, владико, всіх нас. Восени всьому чи Бога Отця, і Сина, і Святого Духа.